жіночого футболу. Вітають вас на церемонії жеребкування попереднього етапу зимової першості України з футболу серед дівочих команд до 16 років сезону 2023 року. Сьогоднішній захід є можливим лише завдяки незламності та невідпорності Збройних сил України, які захищають Україну від російських окупантів і дають можливість організовувати ці змагання, а дівчатам робити те, що вони безпосередньо вміють найкраще – грати у футбол. Представляємо учасників наших змагань, які проходять під егідою УЄФА. Це 11 команд. У змаганнях братимуть участь збірна Вінницької області, команда «Єдність» з села Плиски, футбольна академія Кривбасу «Кривий Пиріг», команда «Ладомир» з міста Володимира, команда «Дюсиша Поділ» місто Київ, команда «Дюсиша номер 3» місто Івано-Франківськ, команда «СК Прут» СНТ Делятин, команда «Дніпро-1» Синельникове Дніпропетровська область, збірна Сумської області, команда «Ліцей» місто Костопіль, а також команда «Львів-Янтарочка» місто Новояворівськ. Коротко по формату змагань. Команди згідно жеребу будуть розподілені у 4 групи по 3 учасники. І одна з груп, група четверта, матиме 2 команди. Відповідно, менша кількість матчів. Також важливо пояснити, як проходитимуть матчі, календар матчів згідно жеребкування, результатів жеребкування. В першому турі зустрінуться команди номер 2 та номер 3 з кожної групи. В другому турі команди номер 3 та номер 1. І в третьому турі команди номер 1 та номер 2. Переможці груп потраплять до фінального етапу. І у фінальному етапі переможець групи 1 в півфінальній зустрічі зустрінеться з переможцем групи 3. Ну а переможець групи 2 посмагається за місце у фіналі з переможцем групи 4. Ну і щодо місця проведення та дат проведення цих змагань, попередній етап заплановано на 1-6 лютого у місті Вінниця, а фінальний етап буде зіграний 14-16 лютого у місті Львові. А допомогти нам виявити все ж таки учасників змагань, хто з ким гратиме, сьогодні взявся легендарний футболіст Анатолій Васильович Дем'яненко. І тепер переходимо до процедури жеребкування. Анатолій Васильович, будь ласка. Добрий день. Янтарочка, Новояворівськ. Що ж, першою командою у групі 1 є команда «Львів Янтарочка», місто Новояворівськ. СК «Прут» Делятин. Другою командою групи 1 у нас є СК «Прут» СНТ Делятин. Вже перед західноукраїнське дерево змальовується. Ладомир. Володимир. Ну і команда «Ладомир» з міста Володимир є заключним третім учасником групи 1. Змагань зимово першого. Визначаємо тепер учасників групи номер 2. Футбольна академія Кривбаса. Кривий Ріг. Що ж, футбольна академія Кривбасу з Кривого Рогу є першим учасником другої групи. Зараз дізнаємося, що їм разом з Кривого.
США Поділ, Київ. Київська команда GSSH Поділ приєдналася у групі номер 2 до футбольної команди Кривбаса. Ну, зараз стане відомий третій учасник цієї групи. GSSH номер 3 Івано-Франківськ. І GSSH номер 3 Івано-Франківськ також потрапляє до групи 2 разом з GSSH Поділ місто Київ та футбольна академія Кривбасу. Група номер 3. Ліцей Костопіль. Команда ліцей з Костополя стає першою учасницею третьої групи на попередньому етапі зимової першості. Збірна Сумської області. І збірна Сумської області складає компанію команді ліцей. Єдність Плиски. Єдність села Плиски, третій колектив третьої групи. І у нас залишається, відповідно, ще дві команди, які складуть четверту групу, дізнатися. Зараз Анатолій Васильович назве ці команди. Спортивний клуб Дніпро, Сєвєрніка, Дніпровська область. Спортивний клуб Дніпро – один з сильних Дніпропетровської області. Це перша команда четвертої групи. Ну, і заключний учасник сьогоднішньої церемонії жеребкування. Збірна Вінницької області. Збірна Вінницької області. Ну що ж, друзі, у нас відбулася церемонія жеребкування, за підсумками якого відомі чотири групи попереднього етапу зимової першості України. Тож, першу групу у нас гратиме Львів, Янтарочка, СК Прут та Ладомир. У другій групі зустрінеться футбольна академія Кривбасу, GSSH Поділ, Київ та GSSH номер 3 Івано-Франківськ. У третій групі змагатиметься ліцей з міста Костопіль, збірна Сумської області та єдність села Плиски. І в четвертій групі виступлять Дніпро 1 Синельникова з Дніпропетровської області та збірна Вінницької області. Нагадаємо, що 1-6 лютого відбудуться матчі попереднього етапу у місті Вінниці. Дякуємо за увагу. Переможемо! Слава Україні!